знаю, я воно подзінкуєш, там, де дівчинка вище від неї, собі подзінкуєш. Ну, характер. Не воняет, а дурно. Жалко, что он не за компанию. Ох, и яблоко, Давид. Он яблоко. Вот сюда вот. Давай руку. Малина. Вот второй, он там ну, быстрее. Дорви, А куда мы вообще идем? А куда мы вообще идем? День добрый. Оливье. Оливьешка. Сейчас забыл, как вылазить. Давай сейчас пробуй. Вылазь. Лушка, смотри на шедевр. Злезай. Та перекидуй ти ногу. Давай, давай. Ні. Давид, там якщо покатишся, там не високо. Ой. А як туди? Я не знаю, паренек. Благородный пацан, который залез. Начнем со скачка. Ма, а скажи, цвета вот этой качели похожи на цвета атома? Мабуть. Да. А там
состоїв із нейтронів і протонів. Давай, сідай посередині, я тебе розгойдаю. А нейтрон синій. Угу. Розгойдувати? Так. Вау, покрився метеорити. Ще раз гайдати? Міляю, пів-пів. Ще вище чи не треба? Пів-пів. Давід, ще вище чи не треба? Змія страшніє. Та ладно. Почай. Покорси нехай настрігають. Почай, пів. Пів. А ти хочу не буду? Угу. Згадав дитинство, так? Давай, на всіх спробуй. Включимо з першої. Угу. Низьковато, так? Так. Давай. Ну що, подобається? Необычная. Подобається? Нервная. Ну пойдем необычная. Ну давай, Ма, сиди. А потом сгорел. Ой, качает жёлто. Он ще горшок, як і глянь. Оранжевий. Ой, що то каже? Мене вони каже. Давай ще один горшок. Ще трошки. Ну, а попробуй. Можеш тільки підстрахувати. Ти ж такої висоти не спинив. Та де там низько? Ні. Або ти мене підстрахуєш, а я буду висіти. Ні, сам давай. Ні. Дивись зараз, як навернеш. Раньше так бухнулся, а сейчас даже так не могу бухнуть. Mm-hmm. Смотри. Ма, ты со мной полезешь туда? Да я снизу могу пограть. Ты сверху, я снизу. Лёва. Давай, разгойдусь. Просто я не буду видеть, что ты там... Побачишь, оно же с тей стороны. Я почти упал. Как крыша. Как крыша. Ну что, можешь? Там, наверное. Дружочек. Тихо, Лёсик, какой. Котик. Ой, який гарненький котик. Мурчику. Мурчик, хорошо. Мурчик.
Не, ти яка ласкава. Гарний. Позаморочили отаку. А ти знаєш що? До когось скоро приїхала. А знаєш, чому лучше заводити собаку, а не кошку? Тому що кошка буде від стресу страдати, а собака ні. Вона потеряє свій дім, і не буде від знайомого нічого. А собака не пішла. Собака гавкнула, он чуть не усрался. Ой, ореховский. Такой летний. Прикол. Он в огонь пустил. Сивать бы. Так он. Не крыша, а вылеза. Как мы далеко от нее отошли. Знаешь, что в Майнкрафте есть каменные предметы. Есть алмазные предметы. Угу. А ты знаешь, что там можно скрафтить каменную броню. Еще есть лиственная. Ну, она защищать не очень. Игнум. Историк синего разбитого старика. Вот сейчас так можно. Ми спускаємося ще нижче. Так, яблунька. Не біжіть, Катерик. О, потягушечки. Гладь, гладь, сын. Вандочка, вандочка. Ты черненька была, це біленька. Ой, яка гарненька, так? Тоже лагідна така, бачи, яка лагідна. Ти пахнеш, мабуть, ти ж бутербродик кушав. Ой, ти хорош. Ой, ти кака хорош. Ой, ласточка. Ну, вона тепер до тебе йде. Не забудется. Так. Вон там попереду костел. І ми вже виходимо з цього посілочку і спускаємося донизу. Зараз дійдемо аж до того костелу і до давньої школи. Все, всім спасибі за перегляд. Всім па-па.